У Мукачеві дорожні служби працюють над покращенням стану доріг місцевого значення. Наразі підрядною організацією проводиться влаштування вирівнювального шару з асфальтобетонного покриття по вулиці Митрополита Володимира. Загальна протяжність орієнтовно біля 500 метрів. Площа 5,5 тисяч метрів квадратних. Їм, звичайно, дуже важко працювати в таку спеку, але де ми дінемося? Треба працювати на рахунок асфальтобетону. Асфальтобетон, наоборот, в таку спеку краще проходить хімічну реакцію, і для нього воно краще. Окрім нового дорожнього полотна, встановлюють бордюри та систему водовідведення. Адже ця ділянка шляху систематично потерпала від підтоплень у період дощів. Система водовідведення продумана. Є зараз на даному етапі невеличкі нюанси, але вони все виправляються. Наразі працівники служби завершили оновлювати ділянку дороги біля розв'язувального кільця та відремонтували одну смугу руху. На даному етапі зроблені такі роботи, як встановлення бордюрного каменю та улаштування певної частини вирівнюючого шару. Вирівнюючий шар було прийнято рішення зробити з чорного щебеню через те, що у основі даної проїжджої частини стоять дорожні плити. Ці дорожні плити з часом просідають і далі дають тріщини по асфальту бетону. Цей чорний щебінь має акумулювати просадку плит, і він не дасть у майбутньому тріщин по асфальту бетону. Жителі мікрорайону Росвигово радіють, що дороги нарешті приводять у належний стан. Певно, що задоволений, тому що раніше уровень тут взагалі озеро було після дощу. Лівньовка не працювала, тепер вже вчора який дощ був і нічого нема, бачите. Так що все йде на краще. Для машин незадовільно. На велосипеді можеш проїхати ще. Що нарешті роблять, задоволений, але дуже довго роблять. Проте мами зізнаються, що після встановлення нових бордюрів пересуватися з візочками стало складно. Адже загородження стали досить високими та непрактичними. Ми задоволені, але не задоволені бордюрами, бо з коляскою пройти взагалі невозможно. Да, біля великої Алми взагалі невозможно перейти, біля Ідеалу так само. Тут завжди були калюжі, завжди. Бордюри були нормальні, можна було переходити дорогу. Зараз перейти дорогу з коляскою невозможно. Як повідомляють підрядники, відновити транспортний рух на цій ділянці автодороги планують вже до кінця тижня.